Не хочуть вони нормально запускати, просто це є здівательство фактично. Коли погано працюють, це означає, як вони працюють, поляки. Ну вони взагалі каву п'ють цілий день. Треба йти зранку о 4 годині, о 5, о 6. А катастрофа йти, то вже починаючи з 7 до 10. Вітя важко. А що не важко така жара? Найдовше вам скільки доводилось стояти? Найдовше 12 годин. Поляки Пропускають. завжди до нас погано ставились. Знайшли пляшку вина, а вона не було вином. Якщо 50 гривень ти економиш на одній пачці масла. А як в тебе є внуки, діти, сім'я. Температура повітря в тіні сьогодні 34 градуси. Звісно, що стояти важко, але якщо треба їхати в відпустку довгоочікувано, то доводиться стояти. Тому ми приїхали на пропускний пункт Шегині Медика, щоб дізнатися, наскільки критичні ці черги, чи все-таки більше лякають нас у соцмережах і не так все страшно. Вітя важко. А що не важко така жара? Ви давно вже стоїте? Ні, тільки 2 години. Ви відпустку їдете? А, А от до родичів. ви якось моніторили черги, вибирали, який день їхати, щоб менше стояти? Ні. Так, на свій страх і ризик. А, А може вночі було б легше? я не знаю, куди легше. Це стрес. Ви теж стоїте. Не тільки за цього, я з Києва їду. А, Та як ви думаєте? то вам так важко стояти. Я просто сіла, виплакала, ставила. Вже минув перший місяць літа, наскільки збільшився пасажиропотік? Пасажиропотік збільшується до 20% від загальних показників середніх року. Загалом у червні місяці на пунктах пропуску в двох напрямках на Львівщині перетнуло понад 1 мільйон 300 тисяч осіб. Найбільш завантаженішими пунктами пропуску на Львівщині є Шегині та Краківець. Рава-Руська, Угринів та Грушів мають середній трафік, а Смільниця та Нежанковичі залишаються найменш завантаженішими пунктами пропуску на Львівщині, тож ми рекомендуємо їх для перетину державного кордону. А скільки ви вже стоїте? Стоїмо десь годинка. Годинка. Ви на приватному автомобілі? Так, і своя. А знали, що тут будуть черги? Було страшно чи ні їхати? Нам знайомі говорили, що не буде черги, але А це, як ви моніторите? це не черга ще. Це не черга. Це ще не черга. Скільки приблизно часу ви поки тут стоїте на початку? 2 години. Вже 2 години тут стоїте? А там ще треба десь так само десь стояти? Раша? 3. 3 там? А ви звідки знаєте, що загалом 5 годин перетин триває? Ви на відпочинок чи по роботі? Як коли? А щось, вважаєте, можливо покращити? Чи оскільки це літо тут ніяк не спростиш перетин кордону? Це гра в карти. Грав карти? Гра в карти. Грав карти. А найкоротше, коли вам вдавалося, який час перетнути? Як? Ну, бувало таке, що за годину ви перетинали. Можливо. Ні? А найдовше скільки стояли? 12. Ми фіксуємо збільшення пасажиропотоку на виїзд з України на вихідні дні. Державний кордон краще перетинати на виїзд з України у будні дні, а для в'їзду в Україну краще обирати вихідні дні. Якщо брати по годинам, коли людям краще не їхати, щоб недовго не стояти? Найкраще перетинати державний кордон у ранній ранковий час або пізній вечірній час, коли найменш завантажені пункти пропуску. Ранній ранковий час, починаючи з 5 години ранку. Ми тільки годину стоїмо, це ще недовго. А, Ми приїхали. ви переїхали, ви зараз їдете в Так, сторону ми Польщі? їдемо так, в Вже сторону. повертаєтесь? Все повертаємо. А, ви живете за кордоном, а приїжджали Так, в країну? Так, О, приїжджали в відпустку. розібралися. Ну, ви знаєте, що влітку тут завжди посилені Так, черги. так. Вас це не лякало перетинати кордон? Ну, відпустку дають, і знаєте, не питають, треба, не треба, мусимо їхати. Влітку давали Так, саме. влітку. Нас дають завжди влітку і зимою, то ми так зато і їздимо. А ви в цей якій час. країні, якщо не В секрет? Естонії. Знали, що все одно черги є, тому що літо всі їдуть, хто в відпуск, хто з відпустки вертається. Тому і так були готові до таких черг. А не боялися їхати сюди в відпустку, зважаючи, що там Росія вкотре погрожувала про посилення обстрілів? Знаєте, про таке навіть не думала, тому що додому завжди тягне. Я теж хочу. А ви багато з собою взяли води? Я заморозила собі в морозилку і маю таку сумочку, холодильничок. Ага.
А ви мали можливість, може, перенести чи вас літати? Ні, я їду на роботу в Італію. Мені подзвонили і я їду. Тобто перенести ніяк не могли, щоб хоч пропустити ці сильні дні спеки? Я на 2 неділі приїхала додому і знову мушу їхати. Варіантів не було багато, один тільки. Ми заздалегідь підготувалися до збільшення пасажиропотоку у літній період. Ми виставили додаткові прикордонні наряди, залучили додаткові сили та засоби, також автоматизовані робочі місця, а також ми безпосередньо підтримуємо постійну взаємодію з польською стороною для пришвидшення контрольних процедур. Оформлення транспортних засобів та осіб залежить не лише від українських прикордонників, а й від інших контрольних органів і служб, які здійснюють свою діяльність безпосередньо у пункті пропуску, а також це залежить і від пропускної спроможності пункту пропуску. А скільки ви вже стоїте? Ну, я думаю, приблизно годинки десь 3. Ну ви знали, що зараз такі черги. Ну так, знав я. Багато залежить від польської сторони. А що саме? Не хочуть вони нормально запускати, просто то є здівательство фактично. Як проявляється, що вони довго тримають? Ну, не перевіряють, ну просто не так працюють. Отак працюють, так якби Помалу? помало просто Поволі. працюють. Так, так, так. Ага. Я думаю, якщо б то залежало від наших прикордонників, тут би черги не було. Думаєте, це просто в них така система контролю особлива, чи це з чимось інакше пов'язано? Я думаю, нема над ними контролю зі сторони командування. Угу. Щоб вони пришвидшувалися. Так, щоб вони пришвидшили. А ви на відпочинок чи по роботі? Ні, я їду по лікарству. Там дешевше ж в Польщі. Ну так. А коли, от ви б радили людям, коли треба їхати, щоб виїжджати? Ну, тобто, коли сюди треба переїхати? Ну, тоді я вже буду приїжджати і буде багато машин. Не будете радити, краще пошвидше перетинати кордон. Ну, найдовше вам стільки доводилось стояти? Найдовше 12 годин Це цього літа? цього літа. Да. Найбистріше 3 години. 3 години. От 3 години це був який 2 час? неділі назад. А який це був час пори? Я приїхав в 8:20, а в 11:20 я вже їхав по Польщі. Тобто тут час... А черга була велика. Черга була 70 машин. А як вдалося тоді так Не швидко? знаю, поляки працювали. А от А бачите, зараз що не працюють. це А, сьогодні по черзі бачу, що поляки погано. Погано Тобто працюють. залежить від зміни, хто сьогодні на Польщі стоїть. Так. А от коли погано працюють, це означає, як вони працюють, поляки? Ну вони взагалі каву п'ють цілий день. Да? Тобто я думала, вони просто затримують, бо вони багато оглядають, перевіряють. Ні, вони просто собі раз в 15 хвилин до машини підходять і все. Стоють майже 2 години. 2 години. Ага. І там десь приблизно думаєте, скільки прийдеться? Ну, якщо поляк працює, то за годину. А якщо не працює? То там ще 3. Ну, може таке бути, щоб там люди по добі стояли, чи нема такого? Немає такого. Ми рекомендуємо завчасно відстежувати офіційні ресурси Державної прикордонної служби України, завантаженість пунктів пропуску і за можливості обирати альтернативні пункти пропуску для перетину державного кордону, найменш завантажені пункти пропуску. Це на ваших Фейсбук-сторінках. Так, в сторінках Facebook Західне регіональне управління Державної прикордонної служби та сторінка 7-го прикордонного карпатського загону. Як давно ви тут стоїте? Недовго. А не боялися в таку спеку їхати? Ні, я вже привикла. Кожного тижня тут. А ви по роботі? Так, Ясно. Тобто ви спеку нормально переносите? нормально. А взагалі досвід ваш перетину кордону, ви її не тільки влітку перетинаєте. Постійно. Наскільки важче влітку? Жарко. Жарко. Тільки через те, що жарко, але ваші ні. А взагалі відчуваєте, що якось складніше, ну, бо я чую, дехто каже, от поляки нас погано, важко Поляки пропускають. завжди до нас погано ставилися. А як ви це відчуваєте на собі, як ви перетинаєте? Завжди в них ставлення було дуже погано до нас. Ну, якось до речей додатково До досіпуєте? речей, до людей, взагалі як до людей. Ну, просто ми їдемо, я вже стільки років займаюся перевезенням, що Ну, от поляки, до я нас чула, не таку, вони кажуть, бо українці дуже багато везуть цього забороненого. Дійсно, багато люди веземо, порушують. звичайно, що веземо, всі люди везуть. Ну, тобто, немає такого, щоб щось не везли, але просто ставлення їхнє до нас, ну, просто жахливе. Якщо там деколи можна закрити очі на щось, то вони не закривають. Не закривають. Ні. А штрафи великі у них? Великі. А який, якщо, наприклад, Мінімальний знайдуть, 450 злотих. це якщо знайдуть там зайву пляшку або цигарки, так? Що-небудь. І за сало. І за пальне, і за все.
Все, що їм не подобається, вони просто навіть можуть до них не так сказати. Ще колись ти штрафували? Звісно, Скільки? За скільки? постійно. Скільки? 650 злотих саме більше. А це що, якщо не секрет? Знайшли пляшку вина, а вона не було вином, а було 28 градусів алкоголю. Це було вино домашнє. А, і вони перевірили. І вони перевірили, сказали, що так не можна, бо в кожного була відповідна кількість дозволеного алкоголю, а це було вже лише. Багато пачок сигарет. Це краще викинути по дорозі. Знайдуть поляки. Знайдуть. Вони все знають, де Так, шукати. знають, де шукати. Як знайдуть, то точно повернуть. Або штраф будуть писати. Особливо ліки, там таке. Дуже перевіряють. Да. І штрафують, чи буває таке, що і повертають, зупиняють всю машину? Та повертали йдуть назад до України. Людей поокремо, не зупиняли всю машину. Ні, всю машину. А чому всю машину А повертали? то, що вони людей вертають, якщо з документами в людини не все в порядку. А якщо там щось знайдуть, якісь в сумках, то всю машину вертають. Вже не перший раз їдемо, так що прекрасно знаємо, що можна ввозити, що не можна ввозити. Тому то, що не потрібно, ми ніколи не беремо. Ага. Все можна купити там. Я не знаю, для чого люди наші отак от деякі беруть. Додаткові черги у Шегинях утворились 15 червня, коли поляки почали ремонт автобусної смуги в Медиці. Про те, щоб розвантажити ділянку, вони дозволили автобусам, закріпленими за цим пунктом пропуску, перетинати кордон на сусідніх КПП – Смільниці та Нежанковичах. Оскільки саме автобусну смугу на стороні Польщі ремонтують, то постраждати від черг можуть автобуси, але поки що тут критичної ситуації не бачать. Правда, пропускна спроможність трохи знизилася. До 15 червня в середньому перетинало кордон за добу 40-45 автобусів, зараз це 30-33. Чому ви вирішили піший кордон перетинати, а не автобусом? Так скоріше, я так думаю. Так зручно, Швидко? да. А скільки в середньому? Чи ви перший раз? Я перший раз. Ні, я не перший раз, в цьому році перший раз. Ну не боїтеся під сонцем? Ні. Я не боюсь. Не боїшся. Я вже опік собі. Єдиний постійно діючий піший перехід з Польщею розміщений саме в Шегинях. Зазвичай ним користуються жителі прикордонних територій. Проте в пікові навантаження та через ризик застрягти в автобусі сюди ходять і інші мандрівники. Але насправді і тут бувають великі черги. Ми теж хвилювалися з цього приводу, але прийшли і були дуже здивовані, що немає черги. Від по собі відчуваєте, ви людям радили їхати машиною чи йти пішки? Іти пішки. А ви на піший кордон? А можу спитати, чому ви на піший, а не автобусом? Так зручніше. А недовго треба стояти, бо я бачила там теж. Різне буває, але часами машиною і автобусом довше, ніж на пішому. А ви як порадьте людям, як витримати піший кордон, якщо там на сонці доведеться стояти, або накрити? Бачите, що я маю найбільше я стояла 5 годин. Було таке колись. Знаєте, ото було найбільше. Ні, то осінню. А ви довго стояли сьогодні в черзі? Ні. Будь ласка, а ви піший кордон вирішили перетинати, якщо можна, чому, а не автобусом? Дешевше, простіше, легше, комфортніше. А ви здалеку? Ні, Львів. То що, записують тебе на телевізор? О, а ви тільки що піший кордон перетинали? Перетинав А тільки скільки що стояли? куди. 10, де? Як ви маєте на увазі? З польського боку. З польського боку додому я стояв 10 хвилин. Немає черги? Ну я ж вам сказав відповідь. А коли бувають? Порадьте людям, коли краще перетинати, щоб не стояти в чергах. Саме краще зраненька. 6, 7 година. Отак треба перетинати. Ага. Саме найгірше після обіду. Ага. Після 2, після 3. Це якщо з Польщі. Це якщо з Польщі. А якщо в Польщу? А якщо в Польщу, треба йти зранку о 4 годині, о 5, о 6. А катастрофа йти, то вже починаючи з 7 до 10. Тобто до 10 краще сюди не тикатись? До 10 краще носа не показувати, до 10, до Польщі. 5, 6, отак треба приїжджати, 4. Якщо подивитися по фото, тут черг нема, але дуже великі завжди черги вже коли перетинаєш український кордон в сторону польського. Так. Поляки дуже довго перевіряють. Я би не сказав, що сьогодні довго перевіряли. Було залежить 3 від митників, від кількості митників. Якщо на тому ряді, кудою йде український пас, як називають, ряд, якщо є 3 митники, то самі знаєте, що 30 людей по 10 на митника. А якщо один митник і 30 людей, самі знаєте. Буває, що один митник на всіх. Буває, що один митник на всі 3. Тоді скільки треба стояти, думаю. Вам А найдовше тоді треба стояти так в середньому 3-4 години.
Ви витримуєте отак стояти? Я 72 роки маю, витримую, йду, ходжу. Я знаю, зарядка. А якщо не секрет, ви ходите, щось продаєте чи ви? Ні, я ходжу, купляю Ага. у Бедронці Там якісь. дешевше. Ну та дешевше, пачка масла в Бедронці 25 гривень, а в Мостиська в райцентрі 80. Якщо 50 гривень ти економиш на одній пачці масла. А в тебе є внуки, діти, сім'я, то самі знаєте. І от Кілограм м'яса ви можете купити доброго м'яса, я то називаю, воно не є всюди одинаково. За 9 злотих. 9 помножити на 12, то буде 100 з чимось гривень. У нас таке м'ясо коштує поза 200. ага, і щось скажіть, чи тобто багато хто обурюється, що поляки дуже довго тримають, перевіряють. Ви відчуваєте, що вони прискіпують? Неправда. То все брехня. Головне не порушувати. Режим і то їхній закон. Сказано нести 40 штук сигарет. Ну то неси 40, а не 45. А ковбасу? Що ковбасу? Кажуть, що не А можна. м'ясне не можна, канапки не можна. Ну, а ви канапки свої не берете? Ні. А що ви їсте? Я нічого, я вдома їм, приїду, знову їм. Ну, а вам, до речі, зрозуміло, чому не можна канапки, чи ви не знаєте? Ну вони кажуть, щоб не занести якісь хвороби, ті, що тварини переносять. Ясно. От, Як вас звати? Славік. Дякую велике. Будьте здорові. Вася, ти мене кликав, я дав велике інтерв'ю. Ой, жара, то ще нині